На місці цих руїн ще вчора стояв житловий будинок. Проте вибух, який прогримів до 30 червня о 8 ранку, зруйнував усе майно родини. Прибувши на місце події, нами виявлено, що вибух стався в цокільному приміщенні житлового будинку. В результаті вибуху було повністю зруйновано дві несучі стіни. Одну несучу стіну пошкоджено, вона має кут нахилу назовні приблизно 5-10 градусів і є аварійною. Пошкоджено та знищено повністю три внутрішні перестінки. Та в результаті вибуху сталося відрив залізобетонного перекриття між цокелем і першим поверхом від цокільної основи. В результаті вибуху постраждали двоє людей. В результаті вибуху було двоє постраждалих. Це власник Макс Петро Адальбертович, 51-го року народження. В нього опіки 35% опіків тіла 1-го, 2-го та 3-го ступеню. Можливо, є сильний струс, і на даний момент він знаходиться в опіковому центрі міста Ужгород. Також незначні легкі травми отримав його внук. Сьогодні ранку я пішов в лікарню. Реанімацію мене до нього не впустили, тому що він в стані тяжкому. А потім просто сказали, що через день його везуть у лікарню в Ужгород. Як розповідає син власника будинку, батько зранку йшов годувати худобу і навіть не відчув підозрілого запаху. Він сказав, що він зайшов, відкрив двері, зайшов цю кочегарку, там у нас стоїть плита газова, хотів запалити плиту. І просто там понаділи пішов вибух. Вибух був такої сили, що у сусідніх будинках потріскались вікна, зруйновані дахи будівель. Попередні рятувальники вже мають припущення щодо причини вибуху. Причиною вибуху могло б послужити витік газу пропан з автомобіля «Москвич», який, скоріше за все, стався ночі. За ніч він розповсюдився по цілому приміщенню. Наразі ж односельчани допомагають очистити місце вибуху, а представники влади пообіцяли розібратися і допомогти в ситуації. На даний момент проводяться роботи по розчищенню місця вибуху. Головою сільської ради села Наліпіно створена комісія для виділення матеріальної допомоги постраждалим. Були сьогодні зранку голова сільської ради наш Наліпінський, були із міської ради, не знаю, там чи з райдержадміністрації хтось там теж питали, там сказали, що буде допомога. Буде якась сесія, там щось будуть рішати. Та щоб відбудувати зруйноване помешкання, родині потрібен час та кошти, тому за будь-яку допомогу будуть вдячні.